А тим часом Волинська єпархія ПЗУ збільшилась на 2 парафії. Воз'єднатися з Православною церквою України вирішили громади сіл Воля Любительська, Ковальського благочиня та Седлище Старовижівського. На зборах парафіяни проголосували про вихід з УПЦ МП та входження до ПЦУ. Митрополит Луцький Волинський Михаїл задовольнив прохання громад. Відзначив, що священники обох приходів вибір мирян не підтримали. Станом на сьогодні, після початку повномасштабної війни Росії проти України, 47 парафій, 3 разом із настоятелями, змінили юрисдикцію і приєдналися до ПЦУ. З часу одержання Томосу це 128 громад і 16 священнослужителів.